Досудово 112 судового. Протокол за результатом проведення негласного слідчого розшукових дій, контроль за вчиненням злочину в формі спеціального слідчого експерименту. На 3.11.17 мною переповноваженим УЗ Ковалем відповідно до вимог КПК. Виконання постанови від 3.11.17 про проведення негласного слідчого розшукових дій, контроль за вчиненням злочину згідно з дорученням прокурора відділу прокуратури Київської області юриста першого класу Кузенчука. В кримінальному провадженні стані цифри 571 від 17.08.18 складено даний протокол із викладенням ходу виконання вказаної постанови. 3.11.17 період часу з 14.06 по 14.13 у власному автомобілі депутат Великоолександрівської сільської ради Бузницький Дмитро Михайлович 27.05.85 року відбулася розмова між ним та головою Великоолександрівської сільської ради Шевченко Галини Миколаївни, під час якої проводилось негласний слідчий розшуковий дій, контроль за вчиненням злочину у формі спеціального слідчого експерименту з метою створення відповідних умов в обстановці максимально наближеної до реальної перевірки даних дійсних намірів та спостерігання за поведінкою прийняття рішення щодо вчинення даного злочину Шевченко, дії якої вбачається ознаки тяжкого злочину, передбачені частиною 369 Кримінального кодексу України, здійснював аудіо-відеоконтроль особи з використанням технічних засобів відносно Шевченка, що передбачено 260 та 271 КПК України, під час якого обставини обговорила. Останнє обговорила способи заключення договорів, уникаючи прозоро, з комерційними структурами, які виконують за бюджетні кошти ремонтні роботи на території Великоолександрівської сільської ради, прес, яких вона особисто лобіює. Подальшим Шевченко підтвердила надання неправомірної вигоди Бузницьким в розмірі 2% від суми оплачення сільської ради договорів та повідомила, що на даний час може передати Бузницькому 35 тисяч гривень, які знаходяться в неї вдома. Подальшим Шевченко та Бузницький домовились про зустріч на наступному тижні. Наступне. Будь ласка. НСРД у формі контроль за вчиненням злочину полягає в створенні відповідних умов в обстановці, максимально наближений до реальної для перевірки дійсних намірів особи. Це основна мета проведення даної слідчої дії. Що ми бачимо в даному протоколі? Перше, а де створювали обстановку, як це відображено, як це зафіксовано? Час. Час вказаний з 14.06 по 14.30. Я розумію. А як туди прибули? От розумієте, що таке протокол за результатами негласної слідчої дії будь-який? Фіксується і описується момент прибуття на місце, момент підготовки, тобто момент створення умов. Це все описується в протоколі. Фактично ми повертаємося до попередньої моєї думки. Тут викладений не хід, а фактично якимось чином результат. І навіть результат не описаний. Описана по більшій мірі думка. В протоколі слідчої дії відображається і хід, і результати. У нас хід взагалі не відображений. Це вимога кодексу. Це пряма вимога кодексу. У нас хід взагалі не відображений. Створення умов, тобто які вимагає саме ця слідча НСРД, не відображено. Результати фактично не відображені, а викривлені, і результати подані як думка. Це нонсенс. Це об'єктивно-правовий нонсенс. Що це? Це створення враження злочину. Оце створення враження злочину. Оскільки, якщо б вони зафіксували прибуття на місце, створення обстановки, засобів відповідних, які засоби вручалися особі. От банально, що там, які дії вчиняли там особи? Невідомо. Які дії вчиняли
Галина Миколаївна, невідомо. Які дії вчиняв слідчий, який фіксував це? Невідомо. І в кінці відображено в думках фактично. Щоб вони зрозуміли, так, це, що Галина Миколаївна щось там через посереднику мала вислухати. А звідки вони це зрозуміли? Це правовий нонсенс. Такого не буває в правовій природі. Фактично, це не протокол негласної слідчої дії. По своєму змісту, я маю на увазі. Він протирічить зміст цього протоколу, як і зміст попереднього. Він протирічить закону. Наступне. Також справи 113. А, ваш честь, я вибачаюся. Більш того, а те, що зафіксовано в цьому протоколі, воно не входить в об'єм обвинувачення. Не входить. Наступне. Клопотання про дозвіл на проведення негласної слідчої шукової дії, зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж від 2 листопада 17-го направлено слідчої судді Київського апеляційного суду по акту справи 117, який просить постановити ухвалу про надання дозволу старшому слідчому Гандайчуку на продовження переведення негласної слідчої шукової дії, пов'язаних з тимчасовим обмеженням прав і свобод людини, а саме на зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мережі, що забезпечує передавання знаків, сигналів, письмового тексту, зображень, звуків або повідомлень будь-якого виду між підключеними до неї телекомунікаційними мережами доступу, які полягають у проведенні і застосуванні відповідних технічних засобів спостереження, відбору та фіксації змісту інформації, яка передається особою та має значення для судового розслідування, також одержання, перетворення і фіксації різних видів сигналів, що передаються каналом зв'язку та проводиться без відома осіб, які використовують засоби інформаційних телекомунікацій для проведення інформації, яку використовувала Шевченко Галина Миколаївна 15.11.56 року народження за абонентським номером оператора мобільного зв'язку 067 430 82 42 транспортних телекомунікаційних мереж ПРАТ Київстар. Аркуш справи з 118 по 121. Ухвала. Ваш честь, щодо клопотання. А це оригінал у вас чи не копія? Оригінал який? Да, оригінал. Ваша честь. А чи можна я побачу штемпель, який стоїть на Будь ласка. Ситуація виходить. Клопотання датоване 02.11, штемпель облікової справи 02.11, а підписано Козінчуком 03.11. Це як? Ну, зараз подається ухвала від якого? Ухвала від... Ні, так тут Ні, я справа розумію. не в тому. 02-го документ вже використовувався як процесуальний документ. Ну, виготовлявся ж було. Не виготовлявся. Штемпель облікової справи стоїть. Він вже поставлений як процесуальний документ на обліку. От нижній штемпель. Ну, я бачу, 2.11. Він відповідно використовувався. Це відповідно до інструкції про проведення негласних слідчих дій. А Козинчуком підписано 03.11. Ну, Ну, відповідно на... Козинчук погоджував. Так, погоджував. Да. А на 0, станом на 02 це ще не був процесуальний документ. Ну да, без підпису керівника. Зрозуміло. Аркуш справи 118 по 121 ухвала Київського апеляційного суду від 6 листопада 2017 року, відповідно до якої клопотання задоволено, надано дозвіл. Аркуш справи 122 по 126. Також оригінал. Кажіть. Ні, знімай. Це за тим же номером. Так, наступне клопотання. Про дозвіл на продовження проведення негласної слідчої розшукової дії, зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж від 2 листопада 17-го, оригінал.
який просить постановити ухвалу та надати дозвіл слідчому Гадайчуку на продовження проведення негласної слідчої розшукової дії, пов'язаної з тимчасовим обмеженням прав і свобод людини, а саме на зняття інформації з транспортних і телекомунікаційних мережі, що забезпечують передавання знаків сигналів письмового тексту, зображень та звуків. Це текст той самий, лише номер телефону інший. Що належить Шевченко Галині Миколаївні, номер 098 778 66 69, факт Київстар. Аркуш справи. Ваша честь, така ж ситуація. Ну, я І зрозумів. дивіться, чому я кажу, що він використовувався як процесуальний документ. Ось картка РСС 02.11.17 року. Реєстрація процесуального документу відбулася. Без підпису прокурора. Це реєстрація клопотання у поліції, а після цього, після реєстрації, воно надається Так на правильно. погодження прокурору. Ну, ще раз нагадую, суд надасть належну оцінку в нарадчій кімнаті. Аналогічна ухвала, гриф таємне знято від 6 листопада 17 по клопотанню задоволено і надано дозволу. Аркуш справи 131-134. Клопотання на правослідчому суді Київський апеляційний суд продовжено на продовження проведення негласної слідчої розшукової дії аудіо-відеоконтролю особи 2 листопада 2017 року, який просить надати дозвіл старшому слідчому Гадайчуку на провадження проведення в рамках кримінального провадження стані цифри 571 негласної слідчої розшукової дії аудіо-відеоконтролю особи Шевченко Галини Миколаївни, зареєстрований вулиця Олександрівка, вулиця Шевченка, 13 на 2 місяці, починаючи з моменту постановлення ухвали. Аркуш справи 135 по 137. Відповідна ухвала слідчого судді від 6 листопада 2017 року. Гриф таємно знято, оригінал. Клопотання старшого слідчого задоволено, надано дозвіл старшому слідчому на негласну слідчу розшукову дію аудіо-відеоконтролю особи Шевченко Галини Миколаївни. Аркуш справи 138-140. Постанова про проведення контролю за вчинення злочину в формі спеціального слідчого експерименту від 3.11.17. Відповідно до якої постанови з метою фіксації ознак вчинення кримінального правопорушення в діях Шевченко Галини Миколаївни 15.11.56 року народження та Кітчан Ашота Філовича 16.02.63 року провести в кримінальне провадження останній цифрі 571 негласно слідчу розшукову дію контролю за вчинення злочину у формі спеціального слідчого експерименту. При проведенні контролю за вчинення злочину залучити Бузницького Дмитра Михайловича, який надав письмову згоду на участь у негласній слідчій розшуковій дії та залучений до проведення негласної слідчої розшукової дії на підставі постанови про використання конфіденційного співробітництва. Проведення контролю за вчинення злочину в формі спеціального слідчого експерименту доручити працівникам управління захисту економіки в Київській області, Департаменту захисту економіки Національної поліції. Строк 30 днів. Аркуш справи 141. Протокол оригінал. За результатом проведення негласної слідчої розшукової дії аудіо-відеоконтролю від 8.11.17 мною старшим повноваженим Сильвестровим, відповідно до норм КПК вказано в кримінальному провадженні. Проведення негласної слідчої розшукової дії аудіо-відеоконтролю суду, втручання приватне спілкування, яка проводилась 25.07.17 на підставі ухвали слідчого судді апеляційного суду відносно Шевченка Галини Миколаївни в публічно доступному місці. У ході негласної слідчої розшукової дії зафіксовані розмови, рухи та інші сигнали, які могли мати значення по кримінальному провадженню та використовуватись в якості доказів, а саме 3 лютого 2017 року голова Великоолександрівської сільської ради Шевченко під час зустрічі з депутатом Великоолександрівської сільської ради Бузницьким обговорили з останні способи заключення договорів, уникаючи прозоро комерційними структурами, які виконують за бюджетні кошти ремонтні роботи на території Великоолександрівської сільської ради, інтереси яких лобіює вона особисто, також останнім
підрахувала та озвучила загальну суму грошових коштів з урахуванням 2% вартості вкладених вказаних корупційним структурним договорів з Олександрівською сільською радою, яку він повинен передати Бузницькому, а також особі та час передачі. Додатки. 3 CD Transcend 8 ГБ від 21.09.17, 21.09.17, 3.11.17. Однієї штуки таємно інвентаризаційні номери. Які номери? 758Т, 709Т, 939Т. Що відображає даний протокол? Я не буду, скажімо так, повторювати одне і те ж. Знову ж таки, хід і результати проведення слідчої дії не відображає цей протокол. Цей протокол відображає думку особи, яка знову ж таки сільгоспова, яка не уповноважена. Це перше. Друге, основа. Те, що начебто зафіксували, обговорювала з останніми спроби заключення договорів, уникаючи прозоро. Вони взагалі цього в фабулі обвинувачення немає. Як і попередні протоколи, вони носять характер викладення цієї думки слідчим, який фактично не співпадає з тим, що вміняється, які саме обставини вміняються мої підзахисті. Взагалі. Вам відкривалися ці 3 CD-диски? Ні, ваш честь, мені взагалі не відкривалися CD-диски. Взагалі. Розуміло. Ставиться на обговорення питання про оголошення перерви, так як суд буде зайняти в інших кримінальних провадженнях. Ваш честь, ми не заперечуємо це. У мене на 11:30 інші справи йдуть. Значить, ми закінчили дослідження том номер 2 на аркуші справи 141. Наступне судове засідання ми розпочнемо із 146 по 159. Так, це по матеріалу досудовості. Зрозуміло. Ваш честь, єдине прохання до вас. Я зараз планую міжнародну поїздку доволі тривалу. Я прошу призначити наступне судове засідання не раніше 01.10. У мене місяць, трошки більше місяця не буде в Україні. І я з Андрієм Лиховцем разом ведемо одного клієнта, ми разом з ним виїжджаємо. Тобто навіть Зрозуміло, двох захисників не буде, так? Так. Не раніше якого? 01.10. Ну, вихід у нас невеликий. Ну, в принципі, так. Так, жовтий. Давайте, щоб плюс-мінус у вас там можливо затриматись, давайте вже з 5 жовтня. Не зробимо. Прокурор, 5 жовтня. Враховуючи те, що у нас дослідження письмових доказів, я вважаю, що необхідно з 10 і до обіду не буде. Галина Миколаївна, ваша думка щодо 5 жовтня на 10 годину. Зрозуміло.